Уманська дитяча школа мистецтв уже близько 100 років допомагає розвивати маленьким уманчанам свої таланти і підкорювати творчі вершини. Останні 9 років школою керує її випускниця Вікторія Станіславівна Лисогор. На сьогодні ця школа одна з найкращих в регіоні, а Вікторія Станіславівна розповідає про свої перші кроки на керівній посаді. Ви знаєте, в свою рідну школу я повернулася вже маючи 8-річний досвід на посаді директора. Я працювала в Бабанській дитячій музичній школі. Але, знаєте, тут мені довелося бути директором-початківцем. В школі, яка мала свою власну славетну історію, свої педагогічні традиції, відпрацьованою системою роботи вже з учнями і викладачами, високим рейтингом серед педагогічної громадськості та серед батьків. Тому першим своїм кроком обрала найскладніше – встановлення взаємин з викладачами і створення колективу однодумців-професіоналів. В основу своєї управлінської діяльності поклала один принцип – це вимога і повага, які рівнозначні в роботі з кожним викладачем. А методи і форми управління можуть бути різними. Головне – знайти шлях до вирішення надскладнішого завдання, а саме спрямувати колектив на здійснення ефективної роботи, що передбачала б усунення змін, щоб школа ставала наша ще краще. Директор, який піклується про свою школу і свій колектив, має постійно вдосконалюватись і перейматись кожним аспектом життя і діяльністю свого закладу. В цьому переконана Вікторія Лисогора. Бути керівником – це насамперед піклуватися про тих, чий успіх і доля залежить від особисто тебе, та виправдовувати їхню довіру. Якщо ти так сприймаєш себе на посаді керівника, то не виникає питання про те, чи це складно, чи не складно. Ти просто цим живеш. Ну, успіх залежить від правильного розуміння реалій та, мабуть, власного прикладу. Суттєвим є вміння керувати всіма ланками і приймати відповідальні рішення, враховуючи всі складові шкільного середовища. А щоб управління було ефективним, необхідно ще враховувати безліч організаційних, психологічних, мотиваційних аспектів. Такі вкрай необхідні методи, як похвала за якісну роботу, за розуміння якоїсь нестандартної ситуації, за незручності, які виникають в колективі, за участь та підготовку учнів до конкурсів, олімпіад, різноманітних виставок. Ну, за це потрібно хвалити викладачів. Похвала повинна бути. А щоб бути конкурентоздатними, необхідно вдосконалюватися і постійно вносити зміни в управлінську та педагогічну діяльність. Як керівник, я розумію, що багато чого залежить від іміджу школи. Тому важливим для мене стала привабливість школи зовнішня, внутрішній інтер'єр. Професійність нашого колективу пропагувати не потрібно. Більшість уманчан закінчували нашу школу, а це близько 4000 учнів за останні 10 років. З них до вищих навчальних закладів поступило більше 100 учнів. За останні 2 роки школа відкрила в нас клас гончарного мистецтва. Викладачем стала кандидат в члени майстрів декоративно-прикладного мистецтва України Швець Тамара Миколаївна. І відкрили клас театрального мистецтва. Викладач є Скибенко Марина Володимирівна. Клас хореографії працює на належному рівні. Та предмет – обряди народностей України. Викладачом є Довгень Марина Григорівна. Ви щойно говорили про те, що основним в роботі із викладачами – це є повага і похвала. А як взагалі вдається налагоджувати контакти з педагогами? Це ж різні люди, різні види мистецтва. Ну, основне – це бути щирою та толерантною, з одного боку. Ну, і з іншого – справедливою і вимогливою. І все це повинно бути в оптимальному балансі. А як вдається зберегти кадри, щоб діти отримували якнайповнішу мистецьку освіту? Педагогічний колектив школи формувався не один рік. Зберігати кваліфіковані педагогічні кадри вдається, на мій погляд, тому що в колективі у нас панує атмосфера любові до дітей, взаємодопомоги і підтримки. Минулого тижня Уманська дитяча школа мистецтв проходила переатестацію. Комісії колектив представляв свої творчі доробки. За результатами державної атестації мистецький навчальний заклад отримав високий рівень. Що потрібно робити, аби школа і колектив отримали високу оцінку, в коментарі Вікторії Лисогори. Ну, насамперед, потрібно створювати систему, в якій визнається надбанням школи сумлінна і відповідальна праця кожного. Коли кожен цінується не лише тим, що провів уроки за розкладом, а й активною участю в житті школи.
нас всі працівники працюють і живуть цією школою. Сьогодні в Уманській школі мистецтв навчається майже 500 учнів, з якими працюють 52 педагога на 7 відділеннях. І Вікторія Лисогор зазначає, що якісна мистецька освіта залежить від кожного учасника навчально-виховного процесу. Було б просто, якби я сказала, що тільки від викладача, але це не так. Велика частка залежить і від викладача, але освіта – це не те, що можна от взяти в руки і передати з рук в руки. Це має бути наполеглива щоденна праця як учня, так і батьків, які виховують ставлення дитини до навчання і школи, відповідальність, працелюбство, без яких не можна отримати якісну мистецьку освіту. Тож всім батькам, маючи нагоду, дякую за наших діток, майбутніх великих людей, що прославлятимуть нашу єдину незалежну Україну.